Росіяни починають економити ракети. ЗСУ почали деокупацію Луганщини і готуємося до атак зими. Про це і не тільки у підсумковому випуску ТСН у середу, 5 жовтня, у марафоні «Єдині новини» працює канал 1+1. Вітаю вас. Український наступ. ДЖВ! ДЖВ! Місто, яке росіяни даремно вважали своїм і за це поплатилися. Перші ексклюзивні кадри з Лимана, який знову під українським прапором. Зимовий виклик. Попит на електрогріючі стабільно високий. Як зігрітися мешканцям мегаполісів у найтяжчий опалювальний сезон? І чи витримують електромережі одночасно увімкнені обігрівачі? Життя спочатку. Просипаюся, взагалі розумів, що взагалі зачем ти вижив? Що допомогло маріупольцям та херсонцям, які ледь не загинули у своїх містах, почати все з нуля і залишитися тут, в Україні? Нове випробування принесла доба. Іранські дрони-камікадзе залетіли аж на Київщину. 6 дронами типу «Шахід-136» росіяни атакували цієї ночі Білу Церкву. Безпілотники прилетіли з півдня. Всі вони поцілили і пошкодили 3 об'єкти інфраструктури. Постраждав один чоловік, він у лікарні, але, на щастя, його життю зараз ніщо не загрожує. Перші дрони-камікадзе прилетіли у Білу Церкву близько 2-ї ночі. Пожежу вдалося ліквідувати лише о 9-й ранку. Навчання у школах міста сьогодні пройшло дистанційно. За словами речника командування повітряних сил ЗСУ Юрія Ігната, перш ніж запустити дрони-камікадзе аж у Київську область, росіяни кілька тижнів перевіряли реакцію Збройних сил України ударами по Одеській та Миколаївській областях. Чули вибухи, було дуже страшно, особливо за дитину, тому що вона прокинулася з криком. Вони пошкодили 3 об'єкти інфраструктури, які, я думаю, що і були їх ціллю, можливо. 2 атаки по 3 вибухи. Хочу сказати, що спрацювало оповіщення щодо повітряної тривоги, воно спрацювало заздалегідь. Відразу нам на лінію, спецлінію 102 надійшло 3 повідомлення про те, що люди відчувають звук мопеда або схожий на бензопилу. Зараз фактично наслідки вже ліквідовані і триває документування. Останнім часом, кажуть в ЗСУ, Росія переключилася із використання високоточних ракет, які коштують мільйони доларів, на безпілотні апарати. І найчастіше іранські дрони-камікадзе вражають південь України. Один такий дрон типу «Шахід-136» приблизно відповідає снаряду 152 мм і є доволі серйозною ударною зброєю. Крім того, їх складніше побачити на радарах. Як повідомив речник командування повітряних сил ЗСУ Юрій Ігнат, на озброєнні російської армії їх можуть бути сотні. І наші військові намагаються збивати їх всіма способами. Найбільш ефективними наразі є зенітні ракетні війська. Як протидіяти новим військовим загрозам, обговорювали сьогодні і на засіданні Ставки Верховного Головнокомандувача України. Ну і зразу до новин, яким не можна не радіти. Деокупацію Луганщини офіційно почато. Про це у своєму телеграм-каналі повідомляє очільник області Сергій Гайдай. Назви міст він поки що не уточнює, але відомо, Збройні сили вже звільнили там кілька населених пунктів, і це лише початок. Тим часом і рашисти не покидають загарбницьких планів. На тепер карта боїв ось така. Ствольну артилерію ворог застосовує поряд із Писарівкою та Голишівським на Сумщині. З танків, мінометів та артилерії росіяни гатять під Граневом, Огірцевим та Вовчанськом. З цієї зброї обстрілюють Краматорськ та Бахмутський напрямки, а також населені пункти на Запоріжжі та Миколаївщині. Водночас наші воїни продовжують відбивати атаки окупантів, а ще українські захисники впевнено рухаються вперед. За інформацією Офісу президента, лише за цей тиждень українська армія звільнила уже десятки населених пунктів – на Херсонщині, Харківщині, Луганщині і Донеччині. Лише подивіться на ці кадри. Ось так наших воїнів-визволителів зустрічають мешканці Богуславки на Харківщині. Люди виходять на вулиці із прапорами, квітами і навіть плакатами. Тим часом позбуваються атрибутів окупації у раніше звільненій Боровій, теж Харківської області. А підрозділ «Карпатська Січ» повідомляє, що зайшов у село Терне на Донеччині. А ось і кадри з Луганщини. Їх виклали у мережу самі бійці. Видно, хлопці стоять біля знака «Греківка». Про звільнення саме цього населеного пункту нині чекаємо офіційного підтвердження від Генштабу.
Знищені вщент села, залякані місцеві жителі і зруйновані господарства. Таку картину побачили українські оборонці після звільнення Лимана. Саме місто не надто постраждало від обстрілів порівняно із найближчими селами, бо їх Росія просто рознесла на друзки. Натомість тепер Лиман став пунктом ключовим, бо відкрив дорогу для деокупації Луганщини, зокрема міста Сватове. Українські воїни продовжують рухатися вперед, а як звільняли Лиман, розказали кореспонденті ТСН Юлії Кирієнко. Ось це обличчя українських героїв! Саме ці хлопці звільняли Лиман і йдуть далі, торуючи дорогу українській армії. Вони щойно з бою, який ішов майже тиждень. ДШВ! ДШВ! Дуже важко. Дуже стомлені, да, дуже виснажені. Трошки відпочинемо і далі, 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 далі. Зморені, вимазані у донбаській землі, за яку боролись до останнього, і втискались у неї, коли стріляла ворожа артилерія. Накидували нам со всього. Просто лежали, терпіли, сутки бувало таке, а потім виїжджали, і вже вони розуміли, що тільки так вони і можуть. І біжали, біжали, хто-то не успівав біжати. Та все ж ці хлопці змусили росіян здатись. Що Росія, тікає? Тікає, тікає. Вступали, вступали, вступали. Артилерія билася. Дуже а піхота? Ми пригощаємо бійців шоколадом, а вони просять подарувати український стяг. Бо як ніхто знають, як дорого може коштувати його підняття над звільненим містом. Хлопці, це вам! Це буде Україна! Дякую, дякую. Ми штурмуємо, ми йдемо впереді всіх, ну, ведемо за собою колону піхоти. Виїжджаємо і зустрічаємо, ну, противника в лоб. Нині у бійців буде перша спокійна ніч після бою. Вони нарешті знімуть свої важкезні лати і виспляться. Вони зробили велику роботу. Не лише відтіснили ворога подалі, а й оточили його аж із трьох боків. Ще й так міцно, що вийти звідти більшість окупантів не змогла. По дорозі на звільнений Лиман купа згорілої техніки. І не лише бронемашин, а й ось таких легкових. Коли котенг замкнувся, окупанти намагалися на них втікти, але марно. Тут і досі розкидані їхні речі, уніформа і те, що хотіли намародерити. А ще купа загиблих росіян. Їхні тіла покинули ті, кому вдалося втікти з Лиману. Вони й досі лежать по лісосмугах. Це сапери розміновують головну дорогу в Лиман, тож техніка тут проїжджатиме безпечніше. Та й місцеві жителі, які тільки тепер, після звільнення Лиману і найближчих сіл, можуть виїхати зі своїх розбитих вщент хат. А значить, можна не боятись холодів, які підступають. Поїхали? Да, все, поїхали. А дивіться у хаті, що у нас, там вже жити невозможно. Криші ж, бачите, нема, там тече, оце як дощ. Села на шляху до Лиману росіяни розібрали на друзки. Спочатку авіацією, потім добивали артилерією. Та вже й не так страшні ті бої, кажуть місцеві, як життя в окупації, згадує Леонід. Та, ну, бачите, все побито, то все. Ходили тут, п'янствували, це діло, мародерничали. Пайку було мало, да? Картошки, там, сало. Самогон требувало все время. Росіяни під час атак нищили не лише будинки місцевих жителів, а й підприємства. Тут були стайні. А тепер тварини просто гуляють на самовигулі. Від колись величезного господарства з дорогими племінними конями, а ще худобою, майже нічого не лишилося. Деяких тварин вбило під час обстрілів, як ось цього коня. А більшість просто відправили на м'ясо, розповідає власник підприємства Ігор. Тут у нас сидиш, приїжджав Пушилін. Первым организовали у нас тут штаб свой, они там, ну, типа районный. Вот, понравилось им хозяйство, эти генералы докладывали, что сделать худобой, сколько тут овец, сколько тут коров, тёлок, там, свиней. Ну, на Донецке или куда они там резали. Він щойно повернувся в рідне село, одразу взявся годувати вцілілих коней. Немного нельзя. Было у меня здесь 23 лошади. 8 було самочок. Тварини хоч і пережили бомбардування, радо йдуть до людей. Ще й тому, що просять про допомогу. Багато з них поранені. Ну от, смотрите, видите, загнана туди, що там, під цей самий. От він весь заживає, а здесь от на даний момент ще ні. Власник обіцяє, тварин не кине та обов'язково відбудує своє підприємство. Тим паче тут вже вільна від окупантів земля. А захист від них гарантують Збройні Сили. Все буде Україна. Вірте в нас, ми вас любимо, все буде добре. Русню. І будемо жити далі. Бережіть тил. Поважайте один одного, і все буде добре. Роботи в нас ще багато. Слава Україні! Героям слава! Слава нації!
з мером! Путін! Юлія Крієнко, Олександр Ребенчук, Олег Мостовой, ТСН 1+1, марафон «Єдині новини». Що ж по собі залишають російські окупанти? На Донбасі з робочою поїздкою наразі перебуває заступник голови Офісу президента Кирило Тимошенко. І він на зв'язку з нами. Вітаю, пане Кириле. Що ви сьогодні побачили? Вітаю вас, доброго вечора. Що ви сьогодні побачили і які найперші завдання стоять перед владою в окупованих містах і селах? Дійсно, сьогодні за дорученням президента і керівника офісу знаходжусь на Донеччині. Були в Лимані, були в Святогірську, були ще в декількох громадах по Донеччині, в Краматорську. Дивилися позиції наших військових. Ну, найперше, якщо ми говоримо саме про Лиман, найперше, це вчора там піднятий український прапор, я думаю, це найважливіше. Сьогодні, як і в Лиман, так і в Святогірськ привезли вже перші пенсії, їх роздавали людям. Також під'їхала і гуманітарна допомога, її роздавали як і в Лимані, так і в громадах навколо, так і в Святогірську. Звісно, люди, ну, щастя на обличчях людей, воно їх відразу це бачиш, вони щасливі бачити і військових, і взагалі людей. Коли, ви знаєте, я думаю, вже багато хто бачив машинки Укрпошти, які їздять такі брендовані. От ми бачили саме обличчя людей, коли під'їжджає ця автівка Укрпошти, і вони розуміють, що приїхала пенсія, українська пенсія. І це також дуже важливо. Звісно, багато завдань є. Ну, найперше, це електроенергія, підготовка до зимового періоду, тому що є люди, вони там проживають. Якщо ми кажемо про Святогірськ, це трохи більше 500 людей. В Лиманській громаді проживає близько 15 тисяч зараз. І для очільника військової обласної адміністрації пана Кириленка це найголовніше завдання зараз – підготуватися до зимового періоду. Пане Кириле, але відновлення – це непросто. Чи можуть жителі звільнених територій розраховувати на швидке поновлення інфраструктури? Чи не доведеться їм погоджуватися на евакуацію, щоб таки пережити цю важку зиму? Я вам більше того скажу. Поновлення деяке вже почалося в цих громадах і в Лимані, наприклад, відділення Укрпошти, яке вже поновлюється, вставляються поки що тимчасові там споруди замість вікон, лагодяться все і відкрилося сьогодні відділення. Що, якщо ми кажемо про домівки людей, ті домівки, які вціліли, тому що там їх, ну, дійсно небагато, там зруйновано багато домівок і іншої інфраструктури. Ось ці домівки, які вціліли, і їх треба полагодити вікна чи покрівлі, це можна зробити за місяць-півтора, це ми обов'язково зробимо і будемо робити. Якщо це зруйноване, більше вже зруйноване житло, звісно, будемо пропонувати евакуацію людям, яка і продовжується з Донеччини, і ми вивозимо людей. Тому тут декілька варіантів, декілька складових. Кому можемо полагодити, там будемо лагодити, надавати дрова, все необхідне для зимового періоду. Тих, хто не можемо полагодити зараз, розуміємо, що просто не встигнемо фізично. Звісно, будемо пропонувати евакуацію до інших регіонів нашої країни. Дякую, пане Кириле. Ви розумієте, наскільки важливо знати все це зараз мешканцям визволених наших міст і сіл. Дякую. На зв'язку зі студією ТСН був заступник голови Офісу президента Кирило Тимошенко. І ми рухаємось далі. Обвалені стіни, вибиті двері і вікна, і повністю зруйновані дахи. У Дніпрі на місці прильоту ракети і досі величезна вирва. Вночі 29 вересня від удару ракети Х-22 тут загинула ціла родина. Бабуся, мама, двоє дітей і пес на руїнах. І ці кадри вже облетіли весь світ. Сидів і плакав старий собака Крим. Вибухом пошкодило ще кілька хат поруч. На місці вже частково розібрали руїни та вивезли сміття, а будинки, які потрощила вибухова хвиля, люди самотужки приводять до ладу. Як повертається життя до життя вулиця, понівечена російською ракетою, бачила кореспондентка ТСН Анастасія Невірна. Це вулиця поруч із місцем прильоту. Уся вона нині як майстерня. Серед дошок стукають молотки та дзищать пили. Мешканці самотужки намагаються перекрити зірвані вибухом дахи.
Будинок Марини навскоси відвирви, його ледь не знесло вибуховою хвилею та уламками. Відновлювати споруду доведеться фактично з нуля. У нас пострадало, в общем, все. У нас нету навіть потолка в домі. Отакі груди, просто дом старої постройки, все це упало просто на мене і на дітей. Ми чудом просто залишилися живі. Хочемо побыстрее закрити, тому що нам треба тут жити. Йде зима, нам буде дуже холодно. Не знає, як пережити наступний день і пані Олександра. Вона не має родичів і у розваленому вибухом будинку мешкає сама. Волонтери накрили дах плівкою і забили вікна. За що хапатись далі? Старенька не розуміє. Ця ж пленка, бачите, яка? Ганяє її. А що далі буде? Це ж зима йде. З чого починати? Кого звати? Кого приглашати і чим платити? Я боюсь, в мене тут і котел, в мене тут і печка. А воно так пострадало, що воно мені всі посипеться на голову. Розумієте? У перший день після прильоту, ділиться Наталя Ришкова, неабияк допомогли волонтери та комунальники. Усім роздавали плівку, аби накрити зруйновані дахи та забити вікна. Це врятувало від потопу під час наступних дощів. Але сам ремонт будинків повністю ліг на їхні плечі. На допомогу прийшли друзі, знайомі і навіть незнайомці. Якби не друзі, то діти друзі. Онуків, друзі, навіть школярі допомагають копійками. Це до сліз, це просто до сліз. Вікна вже заказали, вже ось роблять кришу. Це мені саме основне. Батьки Валерії теж втратили дах над головою, однак дівчина допомагає не лише їм, а й сусідам. Збирає для них гроші, бо суми для багатьох непідйомні. Сума одної криші – це плюс-мінус 150 тисяч. Сума за окна – це 50 тисяч, теж плюс-мінус. Но для пенсіонерів це дуже великі суми. Гроші на відновлення будинків обіцяє міськрада. Людей просять збирати чеки та чітко фіксувати усі витрати, аби отримати відшкодування. Рішення буде прийнято на ближайшій сесії міської ради через 2 тижні. Механізм вступить в дію, а до цього ми, напевно, зберемо пакет документів, щоб це вже технічний був момент. Загальної суми збитків посадовці ще не знають, але зазначають, мова про мільйони гривень. І вже кажуть про те, що відновити, імовірно, вдасться не усі будинки. Тож не відкидають, що для деяких мешканців доведеться виділити кошти на нове житло. Анастасія Невірна, Владислав Комишин, Дніпро, ТСН, 1+1, Марафон, Єдині новини. Більшість європейців виступають за вступ України до Євросоюзу. Про це свідчать оприлюднені сьогодні дані опитування, проведеного Міжнародним фондом Бертельсмана. Так, 2/3, 66% опитаних європейців висловилися за приєднання нашої держави до Європейського Союзу. Відсоток підтримки у різних країнах ЄС відрізняється. Найбільше позитивних відповідей, 84%, на це питання дали поляки. Тоді, як у Німеччині та Франції, за приєднання України лише по 60% опитаних. Більшу підтримку, близько 80% європейців висловили українським біженцям. Ну і Євросоюз відповів на російську анексію нових земель України. 8-й пакет санкцій погоджено. Дипломати поспішали опоратися до саміту лідерів ЄС, щоб вони змогли затвердити рішення політично. І з компромісом встигли, але без винятків не обійшлося. Хто і за що торгувався? Розпитаємо у кореспондентки Радіо Свобода у Брюсселі Зоряни Степаненко. Вона на зв'язку з нами. Зоряно, вітаю. То чим багатий 8-й пакет? Ну, а кого врятували від санкцій? Добрий вечір, Алло. Цей пакет санкцій заслабкий, але краще, ніж нічого. Це характеристика головного дипломата Литви. Країни Балтії, а також, зокрема, Польща виступали за амбітніший раунд санкцій. Утім, і цей поглиблює, додав глава литовського МЗС, ізоляцію Росії. Він має обмежити її надприбутки в енергетичному секторі, бо передбачає правову основу для впровадження граничної ціни на російську нафту. Посли ЄС змогли про це домовитися, і стеля, у яку впиратимуться російські заробітки на
сировині почне діяти із 5 грудня, але яка саме гранична ціна, поки ми цього не знаємо, оскільки її пізніше визначать країни із групи 7, які раніше досягли політичної згоди зробити це. По суті, буде заборонено транспортувати російську нафту через море до третіх країн за ціною вищою встановленої, і вагалися перш ніж погодитися на це Греція, Кіпр, Мальта, оскільки саме їхні танкери переважно возять російську сировину. Але зрештою обміняли згоду на можливу підтримку свого судноплавного бізнесу із боку ЄС. Обмеження не стосується трубопровідної сировини, і цього винятку та не тільки добилася уже Угорщина. Ми наполегливо боремося за те, щоб Угорщина отримала винятки із санкційних заходів, і нам нарешті вдалося досягти винятку з механізму обмеження ціни на нафту для трубопровідного транспорту. Тому ці заходи більше не загрожують безпеці постачання сирої нафти в Угорщині. Не зачеплять санкції стараннями Будапешта, зацікавленого у будівництві ще 2 реакторів на своїй єдиній атомній станції і атомної енергії, а також російський Курчатовський інститут, який займається дослідженнями у галузі ядерної енергетики. В нашому розпорядженні є всі версії документів із чорними списками, і з останньої Курчатовський інститут зник. Імпортувати з Росії забороняють також сталь, деревину, папір, хімікати, це розширення відповідно торговельних обмежень, а експортувати, тобто продавати до країни-агресорки, не будуть компоненти електроніки, авіатехніки і хімічні речовини, зокрема, які потрібні російському авіапарку та оборонпрому. Дипломати, що знайомі з перебігом обговорень, сказали нам, що це ще більше обмежить можливості Росії виробляти зброю, отже, воювати, і саме це припинення війни – кінцева мета ЄС. Йти до неї готові попри публічні труднощі, зокрема, непросту зиму, на яку, як вважає глава європейської дипломатії, розраховує Путін, бажаючи розколоти Євросоюз, і зауважив також Борель, що підтримка України не має похитнутися за будь-якого сценарію, навіть за умов ядерної загрози. Російська війна спричиняє економічні та соціальні труднощі, і вона лягає важким тягарем на наших громадян, на економіку та наш єдиний ринок. Ми бачимо, зокрема, зростання цін на енергоносії, газ і електроенергію. Але наша стійкість у всі ці важкі часи надзвичайна, і те, що ми повинні робити, це постійно працювати над своєю стійкістю. У чорних списках 29 нових прізвищ, і це представники окупаційної влади на місцях в анексованих областях українських, а також російського виборчкому. Персоною нон-грата, зокрема, в ЄС стане голова російського ЦВК Елла Памфілова. Завтра і післязавтра лідери ЄС збираються у Празі, де обговорять і санкції, і фінансову допомогу Україні, і енергетичну кризу, і зиму, яку належить пережити в умовах, коли Росія, як тут прямо заявляють, воює із Євросоюзом на фронті енергетичному, аби відповідати. Відповідно, похитнути його рішучість Україну підтримувати. Алло. Дякую, Зоряно. Кореспондентка Радіо Свобода Зоряна Степаненко. Про те, що все-таки буде у 8-му пакеті санкцій проти Росії, який сьогодні узгодили дипломати Євросоюзу. Ну, а ще одне поле дипломатичних боїв – саміт голів парламентів країн Великої Двадцятки. Він стартує в Індонезії завтра і триватиме 2 дні. На порядку денному – продовольча, енергетична безпека та економічні виклики, що їх спричинила російська агресія. Ця зустріч є своєрідною підготовкою до саміту лідерів G20, який відбудеться 15-16 листопада на індонезійському острові Балі. Туди запросили і кремлівського керманича Володимира Путіна. Чимало країн-членів найбільших економік вважають, Росія не має морального права там засідати. Навпаки, там має бути український президент. Утім, як заявляв раніше Володимир Зеленський, його участь буде залежати від безпекової ситуації в країні і від складу учасників саміту. Ну, а делегацію Верховної Ради України на цьому саміті очолює віце-спікерка Олена Кондратюк. Зараз вона на прямому зв'язку з нами. Пані Олено, вітаю вас. Вітаю вас, пані Анну. Україна вперше бере участь у такому заході, нас вперше запросили. Поясніть, будь ласка, нашим глядачам, що це дає нам? Плюс ще один майданчик, щоб донести свою позицію світу, чи можуть бути ще якісь практичні результати? Взагалі, з якою метою збираються голови парламентів фактично за місяць до зустрічі лідерів країн двадцятки? Ну, перш за все, треба сказати, що країни G20 – це країни, це G7, це основні країни, які, в принципі, впливають на всю політику світову. А до них доєднуються ще великі країни Південного Сходу, африканські країни і так далі. Це фактично сукупність цих всіх країн, вона становить
Ну, економічна сукупність цього десь 80% світового ВВП. І зрозуміло, що порядок денний, який використовують зараз всі парламенти для такого збору в Індонезії, та це величезний саміт, де присутні практично всі делегації, всі країни. До них доєднуються, наприклад, такі країни, як Японія, Туреччина, Індонезія, Південна Корея, Сингапур, Індія, Китай, Саудівська Аравія і багато інших. Вони фактично теж розуміють, що треба обговорити порядок денний, про який ви зараз говорили. Це економічне становище в світі. Це питання зміни клімату, навіть, які хочуть обговорювати. Та? В тому числі і як впливають політичні кризи і війна в Україні на світовий порядок. Зрозуміло, що чому парламенти збираються. Насправді парламенти – це представницький орган, фактично це відображення суспільства. І в парламентській делегації напередодні великих, дійсно великого, можливого саміту, принаймні Індонезія до нього готується, глав держав, вже, які відбудуться в листопаді цього місяця, обговорює свій порядок денний, який дуже подібний до порядку денного, який буде в листопаді, тільки з іншими представницькими органами, саме парламентами. Знаєте, порядок денний, я би сказала так, ми трошки змінили, тому що багато країн, ну таких, які займають ніби нейтральну позицію щодо України, це насправді такі країни, як Китай, як Індія, ну і навіть в тому числі і Індонезія, хоча вона дуже проактивна в Організації Об'єднаних Націй, підтримує завжди резолюції на підтримку України із засудженням російської агресії, тим не менше вони, я би так сказала, ну не то, що замовчують війну в Україні, так? Вони все роблять, але я би не сказала не з такою сильною увагою, як хотілося би нам. Тому ми вриваємося з українським питанням на цей саміт. Ми розуміємо, що завтра буде дуже важливий день, тому що будуть обговорюватися різні панельні дискусії. Ми беремо участь разом з великими країнами, яка стосується продовольчої безпеки, енергетичної безпеки і зміни впливу саме цих компонентів на світовий, взагалі, безпековий стан. Зрозуміло, що на саміті і в нашій панельній дискусії буде брати участь також і російська делегація. Вона тут чимало чисельна. Знаєте, тут така, ну, для країни Російської Федерації, яка входить в G20, вони, для неї це така, ну, я би сказала, лакмусовий папірець зараз. Тому я про це хотіла розпитати вас докладніше, оскільки ми знаємо, що Володимира Путіна, очільника країни-агресорки, на саміт лідерів двадцятки запросив особисто президент Індонезії. Ви сказали, присутні представники російського парламенту на теперішній зустрічі. Як з ними спілкуються члени делегацій інших країн? Ну, відверто кажучи, я не дуже спостерігаю, як з ними вони спілкуються. Я більше спостерігаю, як з нами спілкуються. Я хочу вам сказати, що ми теж можемо констатувати, що ми абсолютно цікаві всім світовим лідерам, всім світовим спікерам і спікеркам. Ми маємо дуже потужні зустрічі в двосторонньому форматі. Знаєте, росіяни, я би сказала так, вони ведуть себе зухвало, але розгублено. Тобто вперше я почула, що для них є такий холодний душ, оскільки питання псевдореферендумів, питання анексії наших територій дуже гостро буде стояти. Я, принаймні, від всіх, з ким ми могли зустрітися, навіть з нейтральних країн, як я вже говорила, великих країн, вони все одно засуджують референдуми. І ми дуже сподіваємося, що крім засудження буде абсолютно ігнор і непідтримка рішення про анексію наших територій. Це дуже важливий аспект, який ми хочемо абсолютно наголосити на ньому. І ми не можемо його увагою. Ми хочемо, щоб Росія була виключена зі всіх міжнародних організацій, Росія була ізгоєм в них. Ми не хочемо давати Росії хоча б якихось можливості завтра брехати і знову ж таки пояснювати і говорити про те, що вони рятують всю економіку і рятують бідні країни від голоду. Ми хочемо говорити правду. І, відверто кажучи, нам це легко робити, тому що ну, за нами правда є. Пані Олено, я знаю, що сьогодні, ще перед панельними дискусіями завтрашніми, ви мали сьогодні двосторонні зустрічі із колегами з інших країн. З ким і про що йшлося, якщо можна, окресліть нам коротко.
Ну, знаєте, ми порядок денний в нас для всіх країн, для кожної окремо, тому що є специфіка для кожної країни. Нам дуже приємно було, що ми розпочали сьогодні зустрічі з спікером британського парламенту. І це таки, знаєте, якби віддушина для нас, тому що український парламент хоче бути принаймні подібний за змагальністю всередині своїх політичних поглядів і так далі на британський парламент. І спікер парламенту Британії, до речі, дуже чітко сказав, що якщо ми готуємо і за наслідками саміту буде готуватися спеціальна резолюція, то якщо буде оминуте питання якраз засудження анексії Російської Федерації наших територій, засудження псевдореферендумів, то він буде теж говорити про те, буде блокувати такий документ, і він не дійде згоди, і ми будемо констатувати те, що ми, в принципі, перемогли тоді, тому що наші партнери не будуть погоджувати цей документ, якщо він буде мати нейтральні якісь нотки. Це для нас дуже важливо. Звичайно, що з британським парламентом ми обговорили дуже багато питань, які стосуються нашої співпраці. Ми зі всіма нашими решта колегами, це із віце-спікером іспанського парламенту, це із двома спікерами парламентів Індонезії сьогодні, це із віце-спікеркою Європейського парламенту. Ми говорили про те, що ми очікуємо всіх на Кримській платформі, яка готується в жовтні місяці, 25 жовтня. Ми її робимо разом вперше в парламентському форматі, робимо її з нашими теж партнерами вже в Загребі, в Хорватії. Це, знаєте, такий перший теж дуже вдалий майданчик, на який ми дуже розраховуємо. І ми хочемо там теж підняти питання, зрозуміло, і світової безпеки, і кримське питання, яке дуже і дуже є актуальне зараз, тому що воно стосується нашої цілісності, незалежності і суверенності. Ми завтра будемо мати абсолютно ще багато переговорів. Вони, знаєте, з такими країнами, наприклад, як Сінгапур, як Австралія, як Південна Корея. Це дуже великі країни, які ж, ну, для нас є, ну, хорошими такими і країнами, для яких дуже актуальне буде і співдружність, і співробітництво в різних сферах, починаючи від воєнної, військової допомоги, завершуючи гуманітарними великими питаннями. Це великий пласт, дипломатична робота, це великий пласт роботи. Я розумію, що багато справ завтра. Ми будемо стежити за перебігом цього саміту і будемо чекати новин завтра. Спасибі вам за це вімкнення. Заступниця голови Верховної Ради України Олена Кондратюк із деталями 8-го саміту голів парламентів G20, на який вперше запрошена і українська делегація. І це ще не все. Хочемо розказати вам зараз. Дивіться у випуску далі. Сад для перемоги. Кажуть, Анатолій Миколаївич, ми вас поздоровляємо. Я кажу, з чим? Ну, я чесно, я не чекав. Чому дрібним фермерам варто засадити поля деревами? І як отримати саджанці безкоштовно? Фронт від кутюр. Дуже важливо цей символізм, щоб мати при собі. Як українські дизайнери врятували свій бізнес? І що, крім плитоносок та берців для армії, відшивають для модниць з Європи? Це марафон «Єдині новини» і підсумковий випуск ТСН. І далі ми про те, що може стати опорою для фронту поступового відродження економіки. 16 мільярдів гривень. Стільки виділяє Міністерство агрополітики України разом із міжнародними фондами нашим фермерам. Кошти у вигляді грантів можна отримати для висадки саду, ягідника, виноградника або для будівництва теплиці. Мета – створити додаткові робочі місця під час війни. Які умови надання гранту і хто його вже отримав? Кореспондентка ТСН Ірина Коваленко дізналася всі подробиці. Ось таку красивезну лохину вирощує фермер Анатолій Соболєв. Це сорт Чандлер. Вибагливий, але ж подивіться, які великі ягоди. Тут і інші сорти лохини. Анатолій каже, це тестова ділянка. Весною мав закладати основну у 2 гектари. Минулого року, в грудні місяці, підготував торф, щепу, тирсу, ну і планував вже проводити десь з березня роботи по грядоутворенню. І тут прийшла війна. Все, що підготував фермер Анатолій для вирощування лохини, згоріло унаслідок бойових дій на Київщині. І все потрібно було купляти заново. І удвічі дорожче. От дивіться, торф до війни коштував десь 700-750 гривень за куб, так? Зараз він коштує десь 1200-1500. Тож можливість отримати грант для розвитку свого господарства була дуже доречною, каже фермер. Подали заявку, і, власне, я не дуже розраховував на це, тому що господарство невелике, ну, як то кажуть, невідоме.
От. Але підготував робочий проєкт, достатньо такий скрупульозний, підготували кошториси, все прописали. Анатолій зізнається, якби раніше не працював у фінансовому секторі, оформити заявку і проєкт було б важкувато, але з усім впорався. Десь через днів 10, значить, мені дзвонять, кажуть: Анатолій Миколаївич, ми вас поздоровляємо. Я кажу: з чим? Ну, я чесно, я не чекав. Проєкт висадки свого саду горіхового надіслав і фермер Михайло Сиворко. Всі ці прирости, от, всі оце і ось це, все це прибирається, залишиться одна гілка. Він вирощує горіхи, фундук, те саме, що і ліщина, а також волоські горіхи. Усього має 15 гектарів. Ось цим кущам лише 2 роки. А перший промисловий врожай ліщини можна збирати, коли їм буде 5 років. Михайло запланував розширення господарства, тож подав заявку на грант і отримав позитивну відповідь. Хоче висадити ще фундука на 25 гектарів. Якщо рахувати, наприклад, зернові і ліщина – це 3-4 рази більше прибуток з 1 гектара. Грант на садівництво – це співфінансування. 70% – державні кошти, 30% – фермера. Щоб отримати грант, треба бути власником земельної ділянки або мати її в оренді не менше, ніж на 25 років. Грант дають на площу від 1 гектара до 25 гектарів максимум. Сума залежить від культури, яку ви вирощуєте. Лохина, чорниця, груша та яблуня – 400 тисяч гривень на гектар. Черешня – 350, горіхи, виноград, ужина – 225 тисяч, малина – 190, слива, вишня, абрикос – по 140 тисяч гривень за гектар. Грантові кошти можна витратити на посадковий матеріал, систему поливу, добрива, матеріали, необхідне обладнання. Через додаток «Дія» подається заявка та до неї прикріплюється PDF-форматі. Проект на висадку насаджень або на будівництво теплиць. Уже подано 112 заяв. Із них 79 проєктів погоджено, 33 відмовили. Найчастіше це проекти не відповідають тим вимогам, які передбачені порядку. Наприклад, в заявці вказує, що теплиця там 2 гектари, а вона значно менша. Висадка саду, то сад має бути висаджений за нормальними новітніми технологіями. І ці умови, ці вимоги передбачені додатками до порядку. Усю інформацію, як мають бути складені документи, можна подивитися на сайті Мінагрополітики у розділі «Надання грантів на сади і теплиці». Якщо є невідповідність у заявці і проєкті, то у гранті відмовляють. Утім, можна проєкт переробити і подати заявку повторно. Ірина Коваленко, Даніель Косаковський та Андрій В'ятушкін, ТСН, Марафон, Єдині новини. А що ж робити жителям мегаполісів взимку? Як пережити цю найскладнішу, за словами наших урядовців, пору? Буржуйку на балконі не поставити, дровами не запастися. Найчастіша порада, яку чують містяни – виїхати туди, де є пічка і колодязь. Але кореспондентка ТСН Іра Прокоф'єва знайшла ще один варіант. Склала список речей, які можуть допомогти пережити зиму у багатоповерхівці, і рушила в магазин. Перевірити, скільки все це коштує. А от чи знадобляться вони, дізнайтесь зараз. Інеса Веласкес з тих переселенців, кому вже колись доводилось сидіти без газу, світла і води. Якщо вимкнуть світло, що? А тому до прийдешньої зими вирішила готуватися системно і ґрунтовно. З численних порад з інтернету склала список життєво необхідних речей та вирушила на закупи. Гадаю, що треба теж брати. Про те, що цей опалювальний сезон може стати найскладнішим за усю історію незалежності, влада попереджала ледве не з весни. Українці цей заклик сприйняли серйозно і першим ділом кинулися скуповувати електрообігрівачі. Попит на електрообігрівачі в мережі спостерігаємо зростання більше, ніж у 50 разів. Пік продажів, починаючи з червня місяця, тобто коли на температурі плюс 32, а в ходовому товарі масляний обігрівач і вентилятор. Та попри загальний ажіотаж та обов'язковий пунктик у списку, Інеса на ці електроприлади дивиться з пересторогою. Тому то й питання, чи витримає наша лінія електромережі, якщо ми все це накупимо, увімкнемо, да, і гадаю, що не витримає.
Це один з викликів для нього – керівника «Укренерго» Володимира Кудрицького. Тобто тієї компанії, яка відповідає за кілометри лінії електропередач, підстанції, опори. Від початку повномасштабного вторгнення усі ці об'єкти критичної інфраструктури під прицілом росіян. Останнім часом ураження почастішали. Два дні тому без світла знов залишився Харків. Рвуться проводи, буквально падають опори лінії електропередач. Ми говоримо зараз про магістральну інфраструктуру, їх не просто відновлювати. Електроенергія – це двигун української економіки. Вона запускає в роботу обладнання на виробництвах, живить міський транспорт, дає світло в квартирах. Для того, щоб в наших кранах з'явилась вода, теж потрібен струм. Раптове його зникнення навіть на кілька діб може обернутися гуманітарною катастрофою. Особливо у мегаполісах. В «Укренерго» це розуміють, а тому теж готуються до зимових викликів. У нас немає такої розкоші боятись. У нас є дещо більш цінне – це досвід. Досвід тих людей, які за місяць буквально відновили електроживлення деокупованих територій півночі України. У нас є 40 ремонтних бригад, які 24/7 готові відновлювати енергопостачання для українців. На Інесу Веласкес таке заспокоєння не діє. Вона прицінюється до пауербанків. Без зв'язку це страшно залишитися в наш час. Ліхтариків. Ці на батарейках. Вони йдуть, їх можна прикріпити до металу. 160 гривень. І свічок. Свічки, звісно, нам знадобляться на випадок, якщо не буде світло. І, мабуть, я собі декілька штук таких візьму. Такий список, переконує Інеса, кожен має скласти за власними потребами і гаманцю. Дуже добра річ в побуті. Невідомо, чи якась ніч пройде у нас в стінах свого дому, чи в стінах свого підвалу. Переважно усі котельні нашої держави працюють на газу. Прем'єр-міністр Денис Шмигаль днями відзвітував. Запаси фактично сформовані. У підземних сховищах знаходиться майже 14 мільярдів кубометрів газу. Торік запасли 19, тож має вистачити. Утім, найбільша загроза – прямі ураження газотранспортної системи і зупинка транзиту. В режимі реверсу може частково направлятися з заходу на схід. Від сховищ до споживачів, які знаходяться на сході. Якщо не буде стратегічно важливих руйнувань системи, я вважаю, що Україна може стримано мати оптимізм щодо того, що ми пройдемо цю зиму, хоч і складніше, ніж раніше. Зима у містах-мільйонниках, таких як Дніпро, Одеса, Київ, Харків, попри загрозу ракетних обстрілів, мине відносно нормально. Але так не буде у прифронтових містах. Поради для тих, у кого є власний будинок, будь-який можуть. Хата в селі, будинок в місті, будинок там в пригороді, приготуй дим. Впевніться, що у вас працює котел, впевніться, що у вас є опалення. В ідеальному світі купіть собі генератор. Якщо ви багато квартирного будинку, і ви знаєте, що у вашому містечку одна котельня, і вона може бути зруйнована, приготуйте до евакуації. У тих регіонах, де це можливо, тепло в батареях з'явиться вчасно – 15 жовтня. Утім, температура в оселях не перевищуватиме 20 градусів. Інеса Веласкіс з довжелезного списку залишила кілька пунктів. Ціни стали кусючі, але все ж таки треба запаси робити. Ірина Прокоф'єва, Сергій Моргун, Роман Сищенко, Тимофій Кущій, ТСН, 1+1, Марафон, Єдині новини. Водночас росіяни не припиняють своїх погроз ядерного удару по Україні. І хоча частина політиків твердить, що це мало ймовірний варіант, холодок по спині лише від однієї думки. Поради батькам, чиї діти в цей момент можуть бути за партами, і вчителям дала служба освітнього омбудсмена. На випадок ядерної загрози необхідно визначитися із місцем можливих укриттів. Обов'язково по тих маршрутах, які дитина знає, і знає, де зможе сховатися. Укриття може бути під землею або всередині великих будівель. У жодному разі не в транспорті чи мобільних будинках. Залишатися в укритті не менше доби. Тривожна валізка на випадок евакуації, крім звичних води і харчування, ліхтарика та батарейок, має містити ще й мило, дезінфектор, запасний одяг та респіратор. Якщо влада оголосить евакуацію, освітянам треба уточнити її час, підготувати тривожні валізки і сповістити батьків. Увага дітям! На випадок евакуації треба запам'ятати 4 прості правила. Не говорити, аби чути вчителя. Не бігати, щоб не постраждати. Не штовхатися, щоб не постраждали інші. І не повертатися туди, звідки йдеш,
щоб залишатися у безпеці. До будь-яких небезпек варто бути готовими і до вже знайомих також. Ковід повернувся. З кожним тижнем кількість хворих росте, як і минулого року. Вирує штам омікрон, дещо видозмінений, але не такий страшний, як попередник дельта. Щоправда, дуже заразний. Пік захворювання лікарі очікують на кінець листопада. І це все може внести корективи уже, здавалося б, налагоджені процеси. Хоча педагоги вже навчилися протистояти і атаці вірусів. Який вихід знайшли, кореспондентка ТСН Маріам Оганесян дізналася. Щитки збереглися, ніхто ж їх не викидав для вчителів, для того, ну, щоб проводити уроки. Маски є в продажі. Це директор однієї з людських шкіл. Інтерв'ю освітянам дає на вулиці, бо до закладу пускає лише тих, хто причетний до навчального процесу. В принципі, розриваємо ланцюжки. Ми не постійно, безперервно не вчимося більшість класів. Тобто діти певний час знаходяться на дистанційному навчанні. Це допомагає нам не допустити такого катастрофічного зростання коронавірусу. Попри війну в країні запустити уроки офлайн освітянам вдалося. Зараз, кажуть, вчителі треба зробити все можливе, аби не дозволити коронавірусу знову відправити всіх в локдаун. Досвід показує, що рівень знань, вмінь і навичок, коли ми маємо очне навчання, безумовно вищий, ніж онлайн. Кількість хворих на коронавірус кожним днем зростає. Пік захворюваності очікують в кінці листопада. Циркулює штам омікрон. Не такий важкий, як дельта, але дуже швидко поширюється. Дуже багато дітей поступило, захворюваність буквально за цей місяць збільшилась вдвоє. Сьогодні ми очікуємо підйом захворюваності на грип і на респіраторні віруси. І очікуємо, дай Боже, щоб такі прогнози не виправдалися, штам грипу H3N2. Носити маски, обробляти руки і, звісно, вакцинуватись як від грипу, так і коронавірусу. Те, що радять лікарі і про що забули люди. Це, звісно, не допоможе уникнути хвороби, але однозначно полегшить її перебіг, запевняють медики. А головне, не паралізує життя та освіту, як в попередні роки. Навчилися працювати і у воєнний час, і думаємо, що справимося. Виключно в бойовому настрої, знаєте, хочеться працювати в офлайн-режимі. На сьогодні очно та в змішаному форматі в Україні вчаться понад 2 мільйони учнів. І саме така форма освіти на тепер сприяє меншому зростанню хвороби коронавірусу серед дітей. Я думаю, що діти будуть навчатися, тому що ми вже досить тривалий час фіксуємо значний приріст загальної кількості, але все-таки частка дітей, вона зростає дуже повільно. Тобто, якщо в липні було близько 11% захворілих від загальної кількості, то зараз вона зросла лише до 13%. Через війну загальний карантин та масковий режим в усій країні не запроваджуватимуть. Проте до обмежень може вдатись кожен регіон та освітній заклад самотужки, виходячи з епідеміологічної ситуації. Марія Моганесян, Тимофій Кощей, Тетяна Хоміш та Антон Онищук, ТСН 1+1, Марафон, єдині новини. Весь український народ отримав нагороду «Лицар свободи», яку щороку вручають у Польщі. Під час Варшавського безпекового форуму символічну відзнаку, шаблю, передали першій леді України Олені Зеленській. «Лицар свободи» – нагорода, яку вручають із 2005 року. А зброя – це репліка шаблі генерала Казимира Пуласького, учасника боротьби за свободу народів Польщі і Сполучених Штатів у 18 сторіччі. Під час вручення відзнаки прем'єр-міністерка Литви Інгріда Шимоніте зазначила, що відважний і волелюбний український народ чітко продемонстрував усім безпорадність Другої армії світу. Коли передавали шаблю Олені Зеленській, увесь зал піднявся з крісел і аплодував стоячи. Перша леді України, дякуючи за нагороду, сказала, що відзнака дуже символічна і особлює, зокрема, лицарський дух самої Польщі. Ті, хто закривали очі, зараз чітко бачать, що українці стоятимуть за кожен дюйм своєї території, за право кожної дитини в Україні зростати на вільній і незалежній батьківщині, що Україна зрештою переможе в цій війні. Слава Україні! Отримати цю нагороду – велика честь для мого народу, народу України. Ви надаєте нам духовну зброю кожного дня. Є один старий польський девіз, який знають всі українці, знали його задовго до війни. А зараз ці слова відображають всю сутність нашого братерства. За нашу і вашу свободу. Про сильних духом говоримо і далі. Українців, яких окупанти відібрали все і змусили їхати, здавалося б, у нікуди, також не опускають рук.
Хоча і в них бувають моменти, коли в голові бринить запитання, навіщо я врятувалася? І це реальні слова однієї із наших героїнь. Але підтримка рідних і навколишніх рятує, і люди, які пройшли через смертельну небезпеку, готові ділитися своїми історіями. Як це? Починати все спочатку і не десь далеко, за кордоном, а тут, вдома. Кореспондент ТСН Сергій Моргун про історії незламних. Ми з Херсона. Ми живемо біля Антонівського моста недалеко. Прямо над нашим будинком було видно, як запускають ракети. Ні вік, ні стать і не професія. Єдине, що об'єднує їх всіх – війна. Час теж потрібен, щоб прийти ночами і якось заспокоїтися. Маріуполі вдома немає. Та кожен з них не просто вірить, знає, що повернеться і відбудує. І в наш дом дуже багато прилетіло снарядів. Я обязан просто вернутися і второй раз вдохнути в нього життя. Навіть коли здавалося, що виходу немає. Ми як приїхали ще в березні, одразу повісило. Тут взагалі в цьому домі 10 років ніхто не проживав. Ну а тепер прихисток тут знайшли одразу 4 родини. І ми виїхали з Маріуполя, ми не знали, що взагалі з країною коїться, ми зв'язку ж не було. Як і їжі, комунікації та спокою. Танки їхали по вулицях, коли вже снаряди розривали за вікном і дома горіли. 16-го вдарили по драмтеатру, ми виїхали 18-го. Тоді у підвалі театру росіяни живцем поховали сотні маріупольців. Руйнації зазнав і будинок Оксани, що був недалеко. Почекали між снарядами, де можна там проїхати, бо тут горіло, там горіло. І ми просто вилетіли і просто летіло так 3 доби. Родина Кулікових жила південніше від драмтеатру. Та через російські обстріли вони, як і ще зо 30 сусідів, були практично заблоковані в підвалі власної висотки. Сиділи і рахували кількість влучань у свій будинок. Порядка где-то 80 снарядов прилетело. Каждый удар снаряда – это содрогание дома. Но больше всего мы переживали за то, когда вылетали бомбардировщики. Это страшно было. Майже весь березень в підвалі, на бетоні і на нервах. В момент затища наважилися виїхати, та за містом відмовив двигун. Нас чоловік посторонній просто взяв, согласився взяти. Він один їхав на Запоріжжя. Врятовані. Але ж матеріальне все і духовне. Усе залишилося там, далеко, вдома. Спочатку я ридала я багато. І просипаюся, взагалі розумів, що взагалі, зачем ти вижив? Опанувати емоції Ірині та Володимиру допомогла донька, яка живе у Києві, і щойно батьки вирвалися з окупації. Забрали їх до себе, майже у спокій. Що робимо? Та нічого. Я шукала одразу роботу в Києві. І у мене це успішно произошло. Я в кінці мая я вже вийшла на роботу в Києві. Головним бухгалтером. Саме родина і відданість роботі стали порятунком і для молодят з Херсону. Приїхали, зняли квартиру, за 3 тижні знайшли приміщення, за 20 днів вдвох зробили ремонт. І все своїми руками, навіть ці меблі, на яких ми сидимо. Нікіта і Таня мали вже кілька кав'ярень у Херсоні, і між протестами російської окупації все намагалися хоч якось працювати. Там залишки кави були, але молока ж то не було. І з-під корови йдеш, знайомишся з жіночками, отак от десь на бордюрчику, які продають молоко. Та брак продуктів був не найстрашнішим. Окупанти ставали агресивніші. Від бізнесу, зокрема, вимагали перейти на російське законодавство. Просто віджали, просто забрали, змінили замки. У наших так, знайомих, у одного кав'ярню забрали, у тих ресторан просто. Нікіті і Тані, і ще собаці роки, довелося поїхати. 4 доби у кілометрових чергах, 64 російські блокпости і повна перевірка речей. Розуміла, що так, треба працювати, щось треба робити. І поки усі дорослі у родині Оксани з Маріуполя шукали і знаходили якісь заробітки, вона взялася за старе хобі – вироби з епоксидної смоли. Офіційно відкрила підприємство, я працюю, зробила свою майстерню на 3-му поверсі. Підставки для прикрас, дошки для нарізання або стільниці для журнальних столиків – усі, до слова, перевіряє на якість маленький Тимур. Це наш тризор. Красивий. Так, а тепер.
Нині Оксані й не віриться, що приїхали сюди навіть без одягу і запасних шкарпеток. Нас тут дуже привітно зустріли. Однозначно, це були церкви, це були волонтерські організації. І просто сусіди. А зараз Оксана очікує грант на відкриття власної крамнички. Мама та свекруха перейняли на себе побут і городину, яка за цей сезон уже дала їм щедрий урожай. Посадили дві сіточки, не повні отакі, а вон зібрали скільки. Але кожен із них не планує десь їхати далі і навіть надовго лишатися там, де є нині. Вони вже точно знають, як поїдуть додому. Потяг Херсон-Київ, ввечері ліг в купе, зранку проснувся вже в Херсоні. Наше Азовське море буде обов'язково нашим. Я знаю, що ми поїдемо з сином обов'язково. Ми дуже віримо в тому, що наші бойці, наша країна побідіти, і все це повернеться, всі території повернуться. Сергій Моргун, Тетяна Хомич, Роман Сищенко та Антон Онищук. ТСН «1+1» марафон. Єдині новини. І про фронт от кутюр. На ньому працює і перемагає Вища ліга українських дизайнерів. Краса, яку вони несуть у світ, тепер має особливий сенс. Як врятували українці цей свій бізнес? Чому іноземці дивуються, але все одно замовляють речі з країни, де йде війна, із якою немає легкого сполучення? І що, крім плитоносок і берців, найбільше замовляють у наших дизайнерів в Україні фронтові? Про пережити спочатку війни і про нові несподівані ніші розпитала наших у Парижі моя колега, а зараз кореспондентка ТСН Лідія Таран. Коли замість виробництва красивих суконь ти починаєш шити плитконоски. Коли замість того, щоб малювати ескізи нової колекції, ти витягаєш своїх родичів з Бучі. Українські дизайнери не просто прийняли цей виклик і продовжують успішно працювати в умовах війни, а ще й піднімають українську моду на новий рівень. Нью-Йорк, Лондон, Мілан і от тепер Париж. Вища ліга українських дизайнерів шила свої колекції вдома у розпал бойових дій, щоб донести своєю мовою важливі для нас меседжі з усіх подіумів світу. Світлана Бевза поставила в Нью-Йорку на показі порожні хлібні полиці. Цією колекцією, яку ми показали на тижні моди в Нью-Йорку, я хотіла привернути увагу до одної з головних речей, за які ми фактично боремося. Наша земля, наша родюча земля, і ті самі колоски, і хліб, які вже історія ж повторюється. Але ми платимо за це занадто високу ціну. Ці ж колоски, але у вигляді прикрас, допомогли її бренду вижити, коли почалася війна. Дуже багато жінок, які виїхали і які лишилися в Україні, вони почали ще більше купувати колоски. Тобто дуже важливий цей символізм, щоб мати при собі. І я можу сказати, що в деякому сенсі це врятувало компанію в перші місяці. Ми постояли з Світланою в черзі до одного з численних магазинів кварталі Маре, де продають і її речі також. Це вже останнє з того, що міжнародні покупці встигли замовити в наших до війни. А ось в таких таємних шоурумах тільки для байерів саме зараз формуються нові великі замовлення. Іван Фролов показує нам свої бестселери – сукні і корсети, в яких позували знаменитості по всьому світу. Жартує, що це те, в чому українці будуть зустрічати перемогу. У березні ж було не до суконь. Є волонтери, і потрібно шити для броніків плитоноски, потрібно сумки для ракетоносці нашити, потрібно аптечки шити. І ми вийшли і почали просто працювати за 2 місяці. Наше виробництво працювало в повному обсязі, і ми почали відшивати і запустили наш веб-сайт, і почали відшивати і наші стандартні речі. І після цього прийняли теж команду рішення, що ми хочемо ініціювати благодійний проєкт. Кошти від продажу футболок і світшотів із серцями Frolov Hearts спрямовували на допомогу дітям, а тепер на відбудову зруйнованих будинків на Київщині. Кожне серце є унікальним. Воно вишито вручну майстром з ручної вишивки. А для мене ручна вишивка – це ДНК нашої країни. І дуже мені хотілося, щоб ми залучили якомога більше майстрів, і щоб майстри, які володіють такими техніками, не втрачали ці навики. Щиро захоплюється українським талантом і сміливістю американська експертка з моди Джен Сідері. Вона взялася за пошук нових ринків для наших дизайнерів. Я була у Нью-Йорку з цими брендами, коли ця жахлива війна в вашій країні почалася. Я повернулася в Лос-Анджелес, і раптом ця навіжена Аліна Кочаровська подзвонила мені із бомбосховища на 4-й день війни. І спитала, чи ти знаєш, що робити, як мені продавати свої продукти під час війни.
Аліна сама машиною з Києва привезла в шоурум зразки нової колекції. В перший день війни, зрозуміло, ми втратили весь ринок. І я подзвонила і кажу: Джен, треба, кажу, у тебе є зв'язки, у тебе є можливості, ти знаходишся там. А у мене була ідея, кажу, можливо, зробити якийсь проєкт, типу, щоб люди купували. Ми зараз не можемо відвантажити, але як тільки ми зможемо відвантажити, ми все відвантажимо. Виробництво Качаровської в Житомирі миттєво переформатувалось. Моя мама організувала спільну ініціативу, об'єднала декількох виробників взуття, виробників комплектуючих, і ми почали робити спільно берці для військових. Я думаю, що по натурі, мабуть, борець. Тобто я налаштована на боротьбу. І я воюю не на фронті військовому, я воюю на економічному фронті. Поступово, каже Аліна, вони повернулись на рівень продажу, як у мирний час. А ще відкрили нову, несподівану нішу. Із неочікуваного це бум на весільне взуття. Кількість весіль в 5 разів більше, ніж минулого року за цих 6 там, чи 5 місяців. Лідія Таран, Іван Кричковський з Парижа, ТСН, Марафон, Єдині новини. Ну а прийде час, і ми, звісно, одягнемо свій вишиваний ДНК-код з нагоди перемоги. І весіль тоді, я впевнена, буде ще більше. Ну, щоб швидше настав цей день, працюємо разом, помагаємо нашим захисникам і не здаємось. Слава Україні і до зустрічі!